Засідання ще не розпочалося. Біля зали очікують 15 чоловіків. Усі вони – члени громадських організацій міста Одеси. До Миколаєва приїхали сьогодні, аби звернутися до суду з конкретною вимогою. Приїхали з метою того, щоб вимагати, щоб їх не просто посадили, а взагалі їх обміняли на наших політв'язнів, які сьогодні більше 70 чоловік сидять у в'язницях Росії. За 15 хвилин до зали супроводжують підсудних – Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Ганьба! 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 Як тільки розпорядники дозволили зайти до зали учасникам засідання, одесити спробували поспілкуватися з Долженковим, Мефьодовим та адвокаткою Ольгою Балашовою. Але на обмін, Мефьодов, чого ти себе забрав, прибрав в списку обміну? Давай на обмін. Оставьте покої моїх клієнтів. Добре, добре, я їх не чіпаю. На обмін. На обмін. До зали зайшла суддя Катерина Лагода та розпочала засідання. Підсудні попросили суд зробити 5-хвилинну перерву, аби поспілкуватися із адвокатом. Після поновлення засідання з'ясували, що відсутній прокурор та другий адвокат. Суддя поставила на обговорення питання щодо доцільності подальшого проведення слухання. І адвокатка, і підсудні запропонували засідання перенести. Я вважаю, що, звичайно ж, продовжувати судове засідання неможливо. При цьому я прошу суд повідомити органи прокуратури відповідним чином про те, що прокурори не з'являються на судові засідання. Потрібно враховувати той факт, що люди знаходяться тривалий час без будь-якого вироку під вартою, без обвинувачувального вироку під вартою. Вже буде 5 років, і це ніяк не сумісно з прийняттям розумності строків розгляду. Порадившись із стороною захисту, суддя оголосила рішення. Суд оголошує перерву судовому засіданню по обвинуваченню Долженкова та Мефьодова до 27 лютого 14 години. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.